Кошенята, попліткуємо, сьогодні говоримо про крадія Потапа. Полякова і Винник, крах Монатіка, Даріша та Остапчук. Мощитись зручніше, набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. В наших з вами хроніках все частіше і частіше з'являється Потап, тому що він усіляким способом намагається пролізти в інформаційний простір України. Але ми не дамо спуску Потапу. І на цей раз я вам підкреслю кризу жанру, взагалі кризу творчості Потапа, відсутність будь-якого креативу, адже справа у тому, що Потап, випускаючи кліп на композицію «Вибач», забув ще вибачитись перед глядачами за те, що він сплагіатив повністю ромську пісню. З тобою одної мені ночі мала. Були адаптації у Могилевської, господи прости, у Б'янки, були адаптації у Альоші цієї композиції. Уважно прослухайте, і ви зрозумієте, що Потап повністю вкрав мелодію. А що Потап вміє робити найкраще? Навіщо? Навіщо писати пісні, якщо їх можна красти? Саме цим завжди і займається Потап. Тому послухайте уважно і зробіть свої випуски. А ми йдемо далі. А тепер вообще в країні нема вчитися. Вони всі в Німеччині. Там, де служить наша Лешка, німецький тероборонів. Так, добре, дай ми щось пива. Ладно, ми це виріжемо. Ну що, ми будемо колегу це фачити, скажіть. Ну що, ви не люди чи що? Я не розумію, карти Таро розкидають, будемо нам з тобою того щастя. Саме так Оля Полякова простібала Олега Винника, і ви знаєте, нічого не маю проти з однієї простої причини. Полякова, як мінімум, знаходиться майже увесь час повномасштабного вторгнення тут. Полякова – це той артист, який продовжує працювати в Україні на український ринок і не виїздить під шумок. Якщо вона кудись їде, вона це робить відверто, показує, інколи вигрібає хейт, інколи не вигрібає, але вона робить це чесно і щиро. Оля Полякова має право висловлюватись подібними словами про таких, як Олег Винник. Погоджуєтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, комент. Для просування цього ролику я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ моєму інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, знову, розумієте, в голові крутиться ця пісня? Ну... З тобою мені ночі мало. Та-на. Крах Монатіка. Ну, відносно крах Монатіка. Заголовок яскравий, проте... А мені стало відомо від різних кошенят, принесли на хвостику. Так, зараз усі Діму вітають з тим, що він стане батьком, це все чудово. Діму, вітаємо абсолютно щиро від чистого серця. Але Діма останній місяць досить неспокійний, як на пороховій бочці, і постійно виносить мізки усім, навіть Христині Шоміній, показуючи їй своє місце, показуючи своє незадоволення. І тут назріває питання. Вони транслюють картинку щасливого сімейства, яке в очікуванні на поповнення. Але що стало причиною того, що Діма зараз на такому, знаєте, емоційному надриві, я ж кажу, порохова бочка. Тому будемо активно вивчати, що ж відбувається в житті Монатіка, а там щось дуже, навіть не сумнівайтеся, цікаве. Їх сім'я, сімейство, воно дуже непросте, дуже незвичайно. Тому, кошенята, звертаюся до вас, домашнє завдання саме для вас, що вам відомо про Монатіка, те, що відбувається зараз в його житті, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, як завжди. Про Холостяк 13 ми з вами ще зовсім скоро поговоримо, а зараз перейдемо до концерту співачки Даріша.
Ви знаєте, я був вражений. Я коли йшов на її виступ, не буду лукавити, нічого особливого не очікував. Дівчинці 17 років, вона в пошуку себе, є декілька крутих хітових композицій, Адам їй допомагає. Гурт Адам – це той, який співає «Танцюй зі мною», пам'ятаєте цю суперхітову пісню. І просто пішов поспілкуватися, там зустрів Аню Расела, там зустрів Анну Тулєву і взагалі багатьох медійних людей. І от що мене вразило, дівчинка настільки в контексті нинішнього часу залучена до зборів, допомагає, був благодійний аукціон на цьому концерті. Вона емпатична, відчуваються її емоції, її переживання прямо зі сцени. І ви знаєте, в чому реально парадокс ситуації? Взяти для порівняння Машу Данілову і Дарішу. І тій дівчинці, і тій 17 років. Але Даріша – це та дівчинка, яка проживає свою молодість і не намагається бути набагато старшою, приміряти образи, які не відповідають її віку, не сексуалізує себе. І взяти Машу Данілову. Я дуже багато чув про Машу, що вона хороша дівчинка. І коли ми з нею зустрілися, ось перше так привіталися, мені теж здалося, що вона досить приємна, хороша дівчина. Але, Машо, проблема в тому, що до тебе не підпускають людей, які тверезо могли б оцінити твій образ, твій імідж, твоє позиціонування. А люди, які тобою займаються, вони з тебе роблять дорослу тітку. І це виглядає крінжово. Точно так же, як і репертуар, який тобі підбирають. Дуже шкода, тому що Маша Данілова йде по стопам, як мінімум, Ані Буткевич, і, мабуть, вже нічого не зміниться. Але час покаже. Тож, Машу, візьми, будь ласка, на замітку, я знаю, що ти нас переглядаєш, а Даріша мене приємно вразила. Тож я пропоную поринути в настрій концерту і подивитися невеличкий сюжет, який я там відзняв. Даріша, привіт! Сьогодні твій перший сольний концерт. Чи готова ти, чим будеш вражати і чи хвилюєшся? Розкажи. Так, привіт. Безумовно, готова. Я знаю і розумію, яку колосальну працю ми проробили разом з командою, скільки ми всього вклали, і душу, і серце. Я маю надію, що все пройде класно, тому що ми стільки крутих людей об'єднуємо на цьому концерті. Це для мене велика честь усвідомлювати, що сьогодні буде частина шоу-бізнесу, і мої близькі, і моя сім'я, і мої друзі. І чесно, перший сольник в 17, це, мабуть, я не знаю, це щось масштабне, щось неймовірне, щось колосальне. Тому я маю надію, що все пройде круто і все пройде класно. Ще у 2018 році я кричала на увесь світ зі сцени дитячого Євробачення, що я кричу «любов» та кричу «ні війні». І цю пісню ми писали разом з Михайлом Каменком, фронтменом гурту «Адам», як я можна сказати, усі мої авторські пісні. І наступна пісня, яку я б хотіла сьогодні виконати, це дуже для мене особлива пісня з мого першого сольного авторського альбому «Інсайт», який ми зарелізили після того, як я представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2019-му в Польщі. І знаєте, за стільки років, відколи вперше ця пісня зазвучала, вона для мене заграла зовсім інакшими фарбами. І зараз я її сприймаю зовсім інакше, адже ще раніше я співала її, коли мені було 12 років, а зараз мені вже 17. І я маю дуже велику надію, що ця пісня також відгукнеться у вашій душі так само, як відгукується у мене. «Під вінницьким дощем» – це абсолютніший хіт. Чи була готова ти до того, що пісня вистрелить? От коли ти її записувала, які в тебе тоді були враження від треку? Чесно, коли ми створювали цю пісню з Михайлом Каменком, я навіть не могла собі уявити, що вона стане знаменитою, та ще й завдяки нашим військовим, чесно. Для мене це був просто шок. Коли я побачила відео, яке залетіло на мільйон, де військові їхали на бойове завдання під нашу пісню, у мене був ступор. Я не могла зрозуміти спочатку, а чим вона так зачепила наших захисників та захисниць. І потім я зрозуміла, що вона відгукується в їхніх серцях, як спогади про приємне минуле, якісь особисті теплі спогади, про ті ж перші поцілунки, про перші зустрічання. І ось це тепло, воно і дало такий відгук на нашу пісню. Я безмежно просто ціную те, що в такі складні часи для нашої країни мої найголовніші поціновувачі – це наші захисники, чесно. Під вінницьким дощем, тобі було 17.
Як ти відчуваєш себе в шоу-бізнесі? Чи відносиш ти себе до частини артистів, які всередині цього? Чи ти більше про музику і, скажімо так, локально, в своїй атмосфері? Не знаю, якось трохи важко це визначити, але мені здається, що поки що якась ось така золота середина між всім, що вирує в шоу-бізнесі, і між ось цим естетством і мистецтвом. Ось, але, звісно, дуже круто, що багато артистів вже мене впізнають, ми з багатьма класно спілкуємося, як друзі. Поки що, дякувати Богу, не було жодних скандалів, я надіюсь, їх і не буде, тому що ми, наче, дуже теплі стосунки маємо з усіма, тому я впевнена, що надалі я буду працювати, у нас буде класний тандем, класна команда, тому що всі ми побратими, всі ми працюємо на одній сцені, всі ми йдемо до однієї мети, тому я маю надію, що все буде класно. А хто тобі з новачків подобається найбільше? Взагалі, от з артистів, давай так, з новачків і з тих, хто вже давно на сцені, хто тебе захоплює з наших? Ну, мабуть, той, хто мене дійсно дуже захоплює, це Антон Волбой. Я його пам'ятаю ще до того, як вистрілив хіт «Гуси». І я знаю, що цей хлопець дійсно багато працював для того, щоб стати тим, ким він зараз є. І ті треки, які він створює зараз, вони мені дійсно більше припали до душі. І Антон дуже класна людина, ми з ним дуже кльово спілкуємось. Ну, звісно, я не можу не підкреслити Мішу Адама, тому що ще з дитинства це для мене просто якесь ось таке фатальне відкриття. Я ще тільки тоді формувала якісь свої музичні смаки, вподобання. А в якому стилі я хотіла писати музику. І ось завдяки Міші я зрозуміла, як це створювати пісні, як це працювати над текстом, як це розуміти, до чого ти йдеш і чого ти хочеш прагнути. Тому ось це, напевно, два найбільші приклади, тому що ну, Джамала це зрозуміло, Діма Монатік це зрозуміло, тому що це люди, які дійсно дали величезний вплив в моїй творчій кар'єрі, ось цей поштовх, аби я зрозуміла, ким я хочу стати. Сьогодні просто донатить, все схема дуже проста. Скільки завгодно, неважливо, 200 гривень, 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. Я на вас натякаю, у вас другий ряд, я розумію, що це дорогі квитки, я на вас розробив. І донатиму, все, я переходжу, да, Приват24, і донатиму 1000 гривень. Як, ну, я принаймні так роблю, так, 1000 гривень. Я з кредитних грошей, в мене троє дітей. 11 000 гривень, 11 000 гривень за шикарний мегафон, з яким Даріша на дитячому Євробаченні розривала абсолютно всіх. Три продано ваші бурхливі облески! Безумовно, хочеться пригадати, а як все розпочалося. Після початку повномасштабного вторгнення мені, на жаль, довелось покинути дім, як і багатьом українцям, на жаль. І я марила лише одним, аби повернутися у рідний дім, до рідної сім'ї. І, чесно, зараз дуже важко пригадувати ті моменти, тому що ти не знаєш, куди ти прямуєш. Ти не знаєш, а коли ти повернешся додому, до рідних, до близьких. І це тебе дуже лякає. Тому, і в цій, коли я повернулася додому, першим ділом я поїхала до Києва, до рідної студії, де ми з Мішою створювали усі наші пісні. Адже на початку війни я не думала ні про що, окрім нашої країни, окрім своєї родини і окрім наших захисників, які щохвилини боронять нашу країну, свободу та незалежність. Тому пісня «Мій дім» є дійсно дуже складною піснею для мене, тому що виконуючи її, я щоразу плачу. Адже ця пісня – це життя кожного українця. І найголовніша її думка – що ми ніколи, ні в якому разі, нікому не віддамо наш дім. І я вірю у те, що в майбутньому ми матимемо змогу жити у вільній та незалежній Україні. Особисто ти боїшся хейту чи ні? І як ти ставишся до критики?
Ну, чесно, до конструктивної критики я ставлюся прекрасно, тому що мені здається, немає межі досконалості. Ось до хейту я вже адаптувалась, тому що я пам'ятаю ось цю величезну хвилю коментарів і негативних відгуків ще з голосу дітей з Євробачення. Тоді я була ще зовсім юна, і, чесно кажучи, на початку було дуже важко з цим впоратись, тому що психіка ще не до кінця сформована, ти близько приймаєш все до серця. А зараз вже я звикла до цього, адаптувалася. Я розумію, що типу я не доларова купюра, щоб усім подобатись. Тому я працюю над тим, щоб все було класно, щоб люди, ну, звісно, мене не можуть усі любити, і це зрозуміло. Але мені здається, що типу позиціоную я себе нормально. Типу, у мене немає зіркової хвороби, всі це кажуть, і мої друзі, і люди, які знають мене давно, що типу, та ти, яка була Даріна в дитинстві ще з садочку, яка там ходила, наспівувала свої пісні, така і залишилась. Тому мені здається, ось це найголовніше. Ніколи не треба думати ні про хейт, про це все, тому що це настільки вбиває тебе морально, ти потім забуваєш взагалі, чого ти хочеш, до яких цілей ти йдеш, яких мрій ти хочеш здійснити. Тому треба просто вірити в себе, в свої сили і прямувати далі, не дивлячись. І під кінець запитання з причинкою, ну як же без цього, спільнота пліткарів. Хто, на твій погляд, найзашкварніший сьогодні в шоу-бізнесі і хто найкайфовіший або найпопулярніший? Ой, не знаю. Ну, напевно, я почну з хорошого, з найкайфовішого. Для мене зараз реально просто дуже величезний приклад – це Джамала. Я бачу, наскільки зараз вона працює на нашу майбутню перемогу. Своєю творчістю вона показує світу про те, що відбувається в нашій країні. І це дійсно дуже важливо в наші часи, тому що ми, як артисти, ми маємо, так скажемо, на своєму мистецькому фронті і надалі нагадувати всьому світу, що відбувається в нашій країні і що зараз переживає український народ. Про зашквар мене, чесно, дуже багато запитували. Ну, якось настільки важко відповісти на це питання. Не те, щоб я хочу когось там образити, або навпаки не хочу і намагаюся типу це приховати. Тобто, ну не знаю, я просто колись сказала, що мені типу дуже дивна співачка Юлія Лущинська. Я знаю, що вона як людина прекрасна, дівчина, дуже світла, дуже хороша. Але мені здається, блін, ось позиціонування. Так, що типу позиціонування себе, я розумію, що всі ми артисти, всі ми на одній сцені. Але мені здається, ось є ось ця тонка межа, яку можна дуже легко перейти, коли ти вже перетворюєшся на якийсь, не знаю, об'єкт насмішок чи крінжу, ось щось типу такого. Тому я просто працюю на свою аудиторію, на своїх людей, яким подобається моя музика, яким моя музика до душі, кому я до душі як людина, як персонаж, як артист. Ось тому, чесно, дуже не хочеться когось засуджувати, тому що це для мене щось типу... Я дуже вихована людина, мене просто це завдячуючи моїм батькам. Ось тому я стараюся якось не те, щоб не говорити про це. Просто я навіть не можу сказати, хто мені не подобається. Чесно, мені подобаються всі, я всіх поважаю. Я знаю, яка це складна робота. Навіть коли ти створюєш такі пісні, як не знаю, там та ж сама «Я танцюю гопака, українка я», це теж, блін, це робилось дуже довгий час. На це працювало багато людей, велика команда. Тому, блін, всім успіхів, всі ви молодці. Якщо вам це дійсно подобається, то приймайте далі, чесно. Дуже тобі дякую. Хочеться побажати, щоб ти надалі зберігали цю простоту. Це дуже кайфово, коли артист, знаєш, себе не відділяє від інших людей, він просто займається своєю справою. Що ти побажаєш нашим котикам? Ну, котикам я хочу подякувати за те, що кожного ранку я прокидаюся і маю змогу читати просто величезну кількість крутезних новин про наш український шоу-бізнес. Це дійсно дуже класно. Я хочу подякувати зараз, мабуть, усім за підтримку, тому що я теж надію, що серед котиків є і мої підціновувачі. Ось тому, що хочу сказати, дякую вам усім за те, що підтримуєте якісний український продукт, якісну українську музику наших артистів. І, ну що, далі більше. Ну і на завершення. Володимир Остапчук та Катерина Полтавська красиво, креативно, пафосно заявили про стать своєї дитини.
у них з'явиться на світ синочок. З чим ми вітаємо Катерину, Володю. Нехай дитинка зростає в злагоді, в любові. Але, повертаючись до теми того, чи зможе втримати Катя Полтавська Володимира Остапчука дитиною, тут назріває дуже велике питання і незрозуміло, чи зможе все ж таки. Тому, Катю, я тобі бажаю мудрості, а сімейству побажаю дбати про своїх нащадків та щоб вистачило розуму виховувати дітей в любові. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!